Вона обожнює фізику, хімію, математику і закохує у ці предмети дітей. Далі у фактах історія про вчену Оксану Русанову. До війни на Донбасі вона була доцентом Донецького університету. В окупованому місті довелося залишити все, та труднощі жінку не зламали. На мирній території вона відкрила власну справу, школу, в якій про науку розповідають просто. Разом із вихованцями робить вражаючі досліди і вірить, що такі діти в майбутньому стануть елітою країни. Оксана Русанова працює, аби змінювати суспільство. Своїх учнів вона не вчить не допускати конфліктних ситуацій. Саме жінки є ключем до миру та безпеки. Це підтверджують дослідження ООН. Це вже третій переїзд цієї родини. Наразі Оксана Русанова з чоловіком і дітьми живе неподалік Києва. Та її серце досі там, за понад 700 кілометрів. До начала конфлікту ми жили в Донецьку. Я працювала в Донецькому національному університеті на кафедрі общої фізики і дидактики фізики. Та все змінилось 2014-го. Щойно починались бої за Донецький аеропорт. Оксана з родиною спакувала валізи і поїхала. Вірила, ненадовго. Мир повернеться. Ми слышали где-то в отдалении выстрелы, видели блокпосты там и так далее. Ну, я перестала спать. Ну, ти починаєш себе чувствувати не те, що не в своїй тарілці, то тебе забрали безпечність. Почати з чистого аркуша довелось уже в Запоріжжі, куди запросили пожити родичі. Її виш евакуювали до Вінниці. Добиратись до роботи 15 годин. Однак труднощі не зламали, а надихнули почати власну справу. Мені позвонила подружка і говорить, а ти бачила, що про ООН гранти роздають переселенцям на розвиття бізнесу. І залишився один день до кінця подачі документів. Ну, правда, нам діватися нікуди, нам треба виживати, треба налаживать быт, покупать вилки, ложки, тарелки и все остальное. И ты просто вынужден хорошо работать, потому что иначе тебе не хватит ресурсов на жизнь. Так, завдяки гранту Оксана відкриває дитячий науковий клуб. Місце, де проводять хімічні та фізичні досліди, створюють роботів, освоюють тонкощі будівництва мостів. Кожне заняття – наукове відкриття. Ми розвиваємо мислення, качаємо креативність. И попутно узнаем какие-то интересные вещи про окружающий мир. Математика, физика, химия – это прекрасный тренажер для мозга. Привет, доброго дня! Оксана певна, завдяки особливим підходам щодня вона допомагає виховувати майбутню еліту країни. Її вражаючі наукові шоу вже переглянули понад 5 тисяч дітей. І у нас почалося виверження вулкану. Ні, не можна. Її запрошують викладати у школах. Через пандемію наукові проекти перенесла онлайн. Та жінку це не зупинило. Лише за останні півроку завдяки мережі вона закохала в науку більше 200 учнів з різних країн. Запровадила і новий суспільно важливий тренінг для молоді. Це про те, як розуміти свої емоції, розуміти емоції іншого людини, що от цим двом брильянтам в місті робити, як розрулювати конфлікти, хто такий лідер, яка на ньому відповідальність. Саме жінкам часто доводиться такими соціальними кроками наближати мир. Це підтверджують і дані ООН. Вони спроможні і ефективні лідери та часто стають ключем до миру. І наша героїня не виняток. У безвихідь Оксана не вірить, бо як справжній фізик знає, навіть складна задача завжди має рішення. Це дає мені сили, розуміння, що я можу. Я взагалі сторонник девіза «бери і делай». І от цей положительний опит, він тобі, безусловно, придає сили. Христина Величанська, Ростислав Чомко, «Факти», ICTV.